Ми просимо Олександра Семеновича, щоб нам поміг ще доставити понизу вікна. Він нам допоміг зверху поставити на куполі. І тепер хочемо, щоб просимо, дуже просимо, щоб допоміг нам на низу поміняти вікна, щоб ми докончили ремонт храма знаружі. З наружні роботи, щоб ми хочемо до осені, просимо його, сильно просимо. Ми, прихожані всі, просто що служба і батюшка на службі, ми просимо, щоб закінчити ремонт. Будь ласка.